друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Провів телефонну розмову з головою об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарлізом Брауном. Детально розповів про обстановку на фронті. Авдіївської, Куп'янської та Мар'їнської напрямки залишаються найгарячішими. Ситуація складна, контрольована. Водночас збройні сили України продовжують ведення наступальних дій на визначених напрямках та завдають противнику значних втрат у живій силі та техніці. З генералом Брауном також обговорили наші плани на зимовий період та окремо зупинилися на нагальних потребах українського війська. Передусім йдеться про снаряди, засоби протиповітряної оборони та БПЛА. Обговорили питання підготовки наших військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів, висловив подяку американським партнерам за підтримку та допомогу Україні в боротьбі з російським агресором. В той же час голова ЦРУ таємно відвідав Київ. Йому розкрили деталі та плани контрнаступу ЗСУ, пишуть західні ЗМІ. Він хотів поспілкуватися виключно із Залужним, а Залужний з ним говорив особисто без посередників. Єрмак і всі інші політики слухняно стояли за дверима. До кінця року Україна має намір повернути ще деякі окуповані землі та почати переговори з Російською Федерацією. До середини ЗМІ у планах повернути значні території, перемістити арту та ракетні комплекси до кордону Криму, просунутися далі на схід, погодившись не брати Крим силою. Київ вимагатиме від РФ прийняти всі гарантії безпеки, які він отримає від Заходу. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний визнав і запевнив голову ЦРУ, що Україна завдає ударів по території Російської Федерації, проте не робить це зброєю, яку ЗСУ отримують від західних партнерів. За словами Залужного, для ударів по Росії Україна застосовує зброю власного виробництва. Ці удари Київ ніколи не визнає. Також, цитуючи головнокомандувача видання із США, пише, що Залужному не потрібен чийсь дозвіл, аби робити щось на ворожій території для порятунку свого народу. Це наша проблема і саме нам вирішувати, як знищити цього ворога. Убивати на його території можна і потрібно під час війни. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми вбиватимемо своєю, але тільки стільки, скільки потрібно, заявив Гвін. Зазначимо, що перед початком війни Залужний показав США фальшивий план оборони, щоб врятувати Україну. Головнокомандувач ЗСУ розповіли журналістам, американські військові прагнув не допустити захоплення Києва та пожертвував частиною території, щоб розтягнути підрозділи РФ на лінії фронту. Як повідомляє видання The New Yorker, посилаючись на власні джерела, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників у США і навіть президента Володимира Зеленського. За даними ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства США у Києві свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали односторінковий ескіз позиції ЗСУ та схем бойових дій, дозволивши зробити нотатки. Однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальний масштаб військової кампанії Валерія Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли. Наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх, і ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів високопоставлений український військовий. Валерій Залужний хотів запобігти захопленню Києва на якийсь час, поступившись частиною території України і дозволивши росіянам протягнути свої лінії постачання. Надалі головнокомандувач прагнув знищити частини ЗСРФ, а сильно розкидані лінією фронту. Влада США погано розуміла плани України щодо оборони. Голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі кілька разів на тиждень зв'язувався з Валерієм Залужним, розпитуючи його про те, як українці мають намір захищатися від армії Росії. Американський військовий запропонував свою стратегію – використовувати розосереджені мобільні підрозділи, створити кілька ліній оборони по всій країні та поєднувати бойові дії із партизанськими диверсіями. Військовий чиновник із США розповів, що Валерій Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а так розкривати кількість озброєння, натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія РФ. Деякі американці вважають, що головнокомандувач ЗСУ, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку США. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач ЗСУ не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, що Білий Дім потім не передав їх Зеленському. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!